екс-міністр енергетики та захисту довкілля. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі «Київ-Ньюзруму». Доброго дня. Ну що ж, бачите, люди готові до різних цифр. Хтось каже, що психологічна позначка у 60 гривень. Хтось готовий, якщо дуже терміново потрібно їхати, і до 100 гривень. Ну а взагалі, як ви гадаєте, в якому напрямку і до яких цифр дійсно можуть наблизитися реальна вартість на пальне? Якою може бути ціна після того, як уряд вирішив відпустити ось це регулювання? Ну, насправді треба говорити про джерела, звідки ми беремо пальне. На сьогодні джерела – це Західна Європа і Східна Європа. Тобто ми беремо там, де дорожче паливо, воно більш екологічне. І маємо розуміти, що, в принципі, в нас інших джерел власного виробництва, на жаль, вже нема. Кременчуцький НПЗ розбомбили рашисти. А маленькі НПЗ, які працюють, знов-таки, там є питання до якості, вони не можуть забезпечити той обсяг. Якщо говорити, то у нас джерелом залишається лише Європа. Подивитися на ціни Європи, звичайно, більше 2 євро в Німеччині коштує пальне. Там набагато більший рівень оподаткування пального. Це треба розуміти. У нас зараз зменшені податки на пальне, але треба додати ще логістичну частину, тобто з Європи треба привезти. Перший момент. Другий момент. Все ж таки, ніколи раніше Європа не була розрахована на те, що є такий споживач, як Україна. Ну, тобто це новий споживач, це дефіцит, це також тисне на ціни в Європі. Зважаючи на це, ціни, які ми маємо на сьогодні на стелах, і ціни, які ми очікуємо, ну, це дорівнює десь порядка до 70 гривень. І це об'єктивна реальність, якщо говорити про логістичні витрати бензовозами, про ті обмеження, які вже є по інфраструктурі, по залізниці. Але треба певний час, щоб попит та пропозиція стабілізувалися. Ну, відверто треба казати, що деякі українці відмовляться від власних автівок, зважаючи на ціну, тому що вони просто не зможуть собі це дозволити. Інші, які будуть безпосередньо платити більше, вони, може, будуть менше обмежувати самі поїздки. Ну і головне, треба говорити, що нам треба забезпечити критичні напрямки. Це армія, наші критичні служби, аграрії, а також безпосередньо зараз дуже критичним питанням є відновлення економічних активності в Україні, заробляння грошей бізнесом. Тому і тут, я думаю, що ми побачимо додаткові обмеження. Це перші такі кроки, які на сьогодні робить Кабмін, забираючи державне регулювання. Але з часом ми, напевно, побачимо, що певні категорії споживачів все-таки будуть мати пріоритет. Пане Олексію, ну тоді, значить, щоб не дуже там вже гадати і тицяти пальцем в небо, формула приблизно така, я розумію. Отже, беремо ціну на літр бензину нині у Європі, Францію чи Німеччину, і додаємо, скільки ж це може вартувати за його доставку, логістику, закупівлю. Все, що вище, це вже якась спекуляція, до яких будуть вдаватися наші от мережі торгові, правильно? Це правильно, так. Треба прибрати податки з ціни в Європі, додати логістику. І це от є та ціна, плюс невелика маржинальність. Важко зараз все одно працювати в нуль або в збиток, зважаючи на ризики. Будь-який бізнес завозить сюди будь-які продукти і нафтопродукти. Зокрема, треба мати якусь дуже низьку рівень рентабельності, але необхідно мати. І знов-таки це є ота ціна, яка має бути на стелах. З іншої сторони, уряд має виконувати функцію контролю, щоб дефіцит, тому що дефіцит – це дуже критичний момент, і люди, як ви показали в сюжеті, можуть взагалі-то заплатити і 100 гривень за літр. Щоб цього не було зловживання, це треба контролювати. А звідки можуть взагалі взятися такі спекуляції, якщо ви кажете, що зараз варіантів у нас небагато – закупити пальне в Європі? Якщо власники цих мереж АЗС все одно будуть закуповувати в Європі за приблизно однаковою ціною, як вони в результаті можуть виставити на стелах різні ціни? Завдяки чому вони можуть вигадати взагалі цю націнку?
Ну, вони можуть запропонувати якесь преміальне пальне або іншу марку пального і сказати, що вона, якщо є бажання, купуйте от за 100 гривень літр. А хтось буде купувати, хто буде потребувати цей, потребувати це паливо, і негайно буде вимушено купувати. З іншої сторони, тут дуже буде важливо якраз наповнення ринку, наскільки він буде насичений, щоб у нас зникли ці черги. І якраз тоді би можна було б говорити, що таких варіантів, коли хтось, хто потребує, готово заплатити дуже багато, в нього просто була б пропозиція на ринку. Тут є ще один важливий момент, про який мав би працювати уряд, і про це говорять зараз і на рівні Європи, і на рівні взагалі світової спільноти, що Україна, зокрема, має експортувати. Ми всі зараз будемо свідками ще одної великої кризи, світової кризи, це продовольчої, зважаючи на те, що заблокований експорт пшениці, кукурудзи, ячменя з України. Але натомість можна було б по цим напрямкам експорту продовольчої продукції отримувати необхідне пальне для України. Тобто є напрямки розблокувати порти, і тут можуть бути під егідою ООН, під егідою НАТО, тому що це питання продовольчої безпеки, голоду бідних країн. Також можна розблокувати шлях зі сторони Білорусі, тобто нехай Лукашенко 10 разів подумає про своє майбутнє, і якщо він буде блокувати цей напрямок, а далі порти Естонії, Латвії, Литви, і це був би також ще шляхом, коли Україна, обмінюючись і кормлячи світ своєю пшеницею, тому що ми не споживаємо стільки пшениці, скільки в нас є, але від цього може голодувати Північна Африка та інші країни, а натомість отримає паливо необхідне, добриво необхідне, інші товари. І це могло би бути таким дуже значним тиском. І вже таке враження, що при кожному дзвінку Путіну про це йому і кажуть, що крім того, що ти робиш терористичні дії в Україні, ти ще будеш причиною голоду у світі. Добре, пане Олексію, цілком логічно і мотивовано, що якщо від нашого експорту залежать інші країни, то, ймовірно, якісь ось такі поступливі, логічні кроки повинні бути. Але якщо звертатися навіть і до цитати міністерки економіки Юлії Свириденко, на завершення ось цього пояснення, чому уряд відпустив це регулювання, у неї є ось така заява, що держрегулювання призупиняють, аби оператори змогли самі наситити ринок, відповідно його відрегулювати і анулювати дефіцит. Невже це справді можливо з силами тільки операторів? Якщо ми зараз не будемо брати до уваги, ось ви кажете, ці масштабні кроки з боку інших держав, певні поступки, допомога із експортом, а тільки силами операторів ринку відрегулювати і забрати дефіцит. Це можливо чи ні? Ну, я б не мав таких серйозних надій на саме операторів. Оператори молодці, вони намагаються знайти ресурси, підписати контракти. Разом з тим, ми будемо свідками наступних речей. Будуть сам факт того, що на традиційні джерела постачання для Європи з'явилася ще один споживач Україна, а ціни будуть зростати. І, напевно, зокрема, і в Західній Європі, в Східній Європі країни можуть почати обмежувати експорт, зважаючи на ризики внутрішніх ринків. І тоді будуть вести вже за інші ціни, а можливо будуть просто обмеження, зокрема, як ми бачимо, приймають інші країни щодо продовольчої зараз політики. Насправді треба прораховувати дуже серйозно баланс енергетичний, треба прораховувати, коли нам буде потрібно більше палива, треба прораховувати, що буде вже збирання врожаю в Україні і готуватися з запасами. І якраз це, крім великих таких ось інфраструктурних і рішень, і саме політичних рішень щодо забезпечення паливом Україні, воно того не буде. Буде знов-таки, ми вже маємо ситуацію, коли протягом 3-4 тижнів оператори не можуть налагодити поставки. Вони, знов-таки, молодці, вони намагаються знайти шляхи, але буде дуже багато ще інших і політичних факторів, і економічних факторів, які можуть не сприяти цьому. Тому це має бути чітко під контролем
нашого уряду. Якщо провести аналогію, знов-таки, в Європі на сьогодні вже говорять про обмеження цін на енергетичні ресурси, паливо, вже на наступну зиму, на цю зиму, на осінь. Угу. Вони готуються з запасами. І коли у нас є аргументи, що окей, регулювання вбиває ринок і відповідно буде дефіцит, але європейці готуються для того, щоб дефіциту не було, а потім вони готуються для того, щоб обмежити ціни, щоб не було цінових шоків для європейців. Це комплексна річ. Ну, знову таки, і це треба покроково все прораховувати. І пане Олексію, ще скажіть, будь ласка, чи можливе взагалі з часом відкочування ціни? Адже якщо ми переходимо, переорієнтовуємося на інший ринок, європейський, будемо закуповувати за їхніми цінами, власного ресурсу наразі не маємо, то навіть з оптимістичними прогнозами, що там до осені закінчується війна, чи зможемо ми знову побачити колись на стелах ті 30 гривень, 32 за літр пального, чи все одно вже звикати нам до європейських реалів на менше 2 євро? Ну, треба говорити, що тут знову таке велике питання, і воно таке комплексне. Якщо Європа запровадить реальне ембарго на російську нафту, якщо все ж таки буде обмеження використання марки «Уралс», то ми не зможемо в найближчому часі побачити зменшення цін ані не в Європі, ані в Україні. Але це виб'є гроші з рашистів, щоб вони перестали вбивати людей. Це дуже важливо, але це буде бити по споживачам. У середньостроковій перспективі, у довгостроковій перспективі, якщо буде збільшено обсяг видобутку або обсяг пропозиції нафти на світовому ринку, зокрема, зараз йдуть кроки щодо Венесуели, вони можуть дати 2,5 мільйона барелів нафти на ринок, Іран 1,5 мільйонів барелів нафти на ринок. Тобто 7,5 мільйонів, які давала раніше Російська Федерація, вони мають бути замінені іншими джерелами, побудована нова інфраструктура споживання, нова інфраструктура виробництва, і тоді з часом ми, можливо, можемо побачити зменшення ціни. Проте на сьогодні, найближчій перспективі, ну, нема жодних ознак. Ну що ж, реалістично, але в цілому і зі світлом в кінці тунелю. Будемо на це сподіватися. Олексій Оржель, екс-міністр енергетики та захисту довкілля, я вам дякую за цю розмову, за ваші оцінки найближчих цінників на пальне.